Доброго ранку, 7.45, в ефірі «Факти» про головне на цю мить у студії Юлія Семик. Володимир Зеленський ініціював позачергове засідання Верховної Ради, яке відбудеться в четвер 20 травня. Це зазначив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. За його словами, на засіданні розглянуть 10 законопроєктів, що стосуються отримання траншів макрофінансової допомоги від ЄС та МВФ. В амбітних планах нардепів розглянути їх до 1 червня. Натомість сьогодні у парламенті відбудеться одразу два позачергові засідання. На першому депутати збираються розглянути відставки трьох міністрів – економіки, Мінінфраструктури та Міністерства охорони здоров'я. Але щоб ці посади вакантними довго не залишалися, парламент одразу збереться на друге. Відставка одразу у кількох міністрів – це чіткий сигнал, що в уряді Дениса Шмигаля таки криза. Про це заявив у програмі «Свобода слова» на СІТВ народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк. Він переконаний, уряд неповноцінно функціонує з дня його затвердження, адже деякими міністерствами керували тимчасові люди. До того ж, за рік діяльності Денис Шмигаль так і не подав до парламенту оновленої програми Кабміну. Тож і самі чиновники працюють не у режимі стратегії, а у режимі пожеж. Гасять проблеми, коли вони уже з'являються. Професійність деяких міністрів Железняк взагалі розкритикував. Міністр економіки – це людина, яка повинна була весь рік протистояти локдауном, протистояти тим нормам, які іноді вводились, ну, взагалі по обмеженням не зрозуміли. Ну, вони не мали логіки. Сполучені Штати довго трималися у трійці країн з найвищим рівнем захворюваності. Нині їх потіснила Аргентина. На першому місці надалі Індія, на другому – Бразилія. Штати тепер лише четверті. Президент США Джо Байден заявив, інтенсивність інфікувань впала у всіх 50 штатах завдяки вакцинації. Тепер Вашингтон почне передавати вакцини за кордон, причому збільшить обіцяну кількість доз на 20 мільйонів до 80. Ми знаємо, Америка ніколи не буде повністю в безпеці, поки пандемію не візьмуть під контроль на усій планеті. Жоден океан недостатньо широкий, жодна стіна не досить висока, щоб уберегти нас. Розгул хвороби в інших країнах становить ризик і для нас теж. Нові послаблення обмежень набули чинності напередодні у Європі. Там також сповільнилися темпи поширення вірусу і теж завдяки успішній вакцинації. У Великій Британії знову запрацювали театри, кіно і музеї. Людям можна збиратися в закритих приміщеннях від 2 до 6 сімей одночасно. Відкрили свої двері і паби, приймають від учора гостей, пивні та інші подібні заклади в Чехії. Але поки лише на літніх майданчиках. Послабила обмеження Італія, зокрема, зменшила комендантську годину. Завдяки вакцинації ситуація в країні покращилася. Німеччина збільшує кількість щеплень і 7 червня їх робитимуть усім охочим жителям країни. Ракетні обстріли не припиняються на Близькому Сході. Ізраїльтяни і палестинці продовжують обмінюватися ударами. За останніми даними, відтоді, як минулого тижня давній конфлікт спалахнув по-новому, в Ізраїлі загинуло уже 10 людей, 2 з них – діти. Палестинці повідомляють про щонайменше 212 смертей. Сьогодні вранці, після 6-годинного затишшя, палестинці знову атакували першими південну частину ізраїльтянської території. Ізраїльтяни відповіли новими ударами по Газі. Нагадаю, там вони часто зносять ракетами цілі багатоповерхівки. Але перед цим попереджають, щоб люди встигли евакуюватися. Наказ – продовжувати удари по об'єктах терористів. Сьогодні сили оборони Ізраїлю знищили ще одного командира ісламського джихаду. Завдали шкоди загону Хамас і продовжують обстрілювати підземні тунелі, так зване метро Хамасу. Атаки триватимуть стільки, скільки буде потрібно, щоб відновити мир і безпеку для всіх жителів Ізраїлю. Міцубісі знімає з виробництва свій флагманський позашляховик. З конвейера японського заводу зійшли сотні 80 автомобілів Pajero спеціальної комплектації Final Edition. Перші Pajero компанія випустила ще на початку 80-х. Авто мало багато і успішну історію, зокрема участь у легендарному ралі «Дакар». За час виробництва змінилися 4 покоління позашляховика і випустили понад 3 мільйони машин. Під капотом прощального повнопривідного Pajero Final Edition турбодизель на 3,2 літри на 190 коней. Прощальні 800 автомобілів поїдуть в Австралію, де авто було особливо популярним.